Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Побутує думка, що Третя світова, по суті, вже почалася. Та вже гібридно йде по планеті. Наразі це видно через локальні війни, конфлікти, які контролюються світовими гравцями. Російсько-українська війна триває вже 10 років. Тисячі жертв, величезні масштаби руйнувань, ядерні погрози, прірва, до якої підходять обидві країни. В розпалі також військові дії на Близькому Сході. Кінця та краю цьому конфлікту не видно, а сили та погрози лише зростають. Хоч війна на Близькому Сході – останнє, чого хоче США. Вірмено-азербайджанський конфлікт, який триває понад 30 років, ще відомий як Карабаський конфлікт. В минулому році загострення призвело до того, що вірменське населення покинуло територію Нагірного Карабаху. І офіційно Вірменія була вимушена визнати перемогу Азербайджану. Проте, за даними неофіційних джерел, відновлення конфлікту вже провокується. І цьому добре допомагає Росія. Тому часто там чутно вибухи та автоматні черги. Комплекс політичних, військових та спеціальних заходів Росії стосовно Сирії, що почався ще з 2015 року, ще й досі триває і досі несе за собою бомбардування і жертви. Цікаво, що в Сирії працюють і наші розвідники з ГУР. Спецпризначенці підрозділу «Хімік» разом із сирійською опозицією на сьогоднішній день ведуть бої проти російських військ та навіть там знищують російські бази. Також продовжуються бойові зіткнення і в Судані ще з минулого року. Розбіжності між різними силовими структурами Судану протягом кількох місяців переросли у збройне протистояння на вулицях різних міст Судану. І там також проводять спецоперації ГУР. Загалом конфлікти в Африці все частіше майорять в ЗМІ, адже боротьба як місцевих військ, так і спецслужб різних країн за вплив в тому регіоні досить велика.